Та ні, друзі, це відео я записав, щоб трошки допомогти людям, які нещодавно приїхали до Ірландії, людям таким самим, як ми, щоб трошки поділитися своїм досвідом. Отже, мова йде про медичне обслуговування, медичну страхівку в Ірландії. От коли ви оформляли PPSN номер, вам сказали, що є така можливість отримати карточку. Але що робити далі? Після того, як ви відправили листом запит з анкетою, вам прийшла карточка, потрібно знайти GP. GP – це є сімейний лікар. Отже, ви йдете у місцевий медичний центр, не в кожному селі він є, і кажете, зазвичай от в нашому медичному центрі, от там був спочатку при вході голосовий такий дзвінок, коли ви натискаєте трубку, цю кнопку, і відповідає вам медсестра, що ви хочете. Ви кажете «I need GP», так, щоб простіше сказати, або «I would like to make appointment with a GP». I have a new one, or I need registration. Ну, просто так скажете, що I need GP. Значить, що далі? GP – це сімейний лікар, який вас консультує по загальних питаннях і далі може направити вас до спеціаліста. Але, як показала наша практика, це може так само сімейний лікар робити. Багато дуже лякливих статей я читав, і видно, що є доля правди, але не так аж все страшно. Отже, в першу чергу, коли ви йдете до свого лікаря, вам треба підготуватися, і обов'язково, якщо ви п'єте ліки вдома, збережіть їх, збережіть ті коробочки. Ідеально, якщо у вас є рецепт від вашого лікаря, можливо, ви можете його отримати електронною поштою і сказати: «Дивіться, я це пропив, в мене вони закінчуються, і, будь ласка, випишіть мені аналоги які». Лікар пише вам рецепт, але зверніть увагу, що до цього, як ви йдете до лікаря, ви повинні перемістити аптеку, де ви хочете купити це, тому що ви лікарю кажете, що ось я хочу купити це в тій аптеці. Ну, але або на ваш, або на вибір лікаря, проте він може сказати, шукати, і це займе час. Отже, ви кажете в цій аптеці, GP присилає адресу, на адресу електронної пошти цієї аптеки, і ви з цією карточкою йдете в аптеку, карточку беруть, і через пару хвилин кажуть, наприклад, прийдіть там через 10 хвилин, 20 хвилин. Інколи в нас в першому випадку було через 30 хвилин, потім сказали ще через 30. Ну, друзі, це Ірландія, і ви знаєте, про що я зараз говорю. Так. І тут найцікавіше. При тому, що ліки коштують навіть 30 євро, вам їх дають по 1,5 євро. Чому? Тому що у вас є ця картка. Картка безкоштовна зараз, а от громадяни платять за неї, то, здається, великі гроші. Я не знаю, скільки, якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, скільки така медична карточка коштує на місяць. І ви берете за 1,5 євро. Правда, друзі, не всі ліки, бо є такі ліки, особливо креми, чи то як перекись водню. Лише єдиний раз знайшлося, я мав можливість його знайти. Причому дивіться, яка ціна на нього. 3,80. Тому, якщо ви їдете ще з України і користуєтеся перекисом водню чи чимось на зразок, то обов'язково візьміть з собою, бо бачите, ціна на таку 200-міліграмову баночку, 250 мл, то 3,80. Ну, це майже більше сотні гривень. Так, отже, деякі ліки можуть бути
по повній ціні, і ви будьте до цього готові. Щодо швидкої допомоги, не знаю, чи це є, чи це в маленьких містечках воно покриває, чи викликається. Тому ви напишіть там, хто має якийсь досвід з виклику швидкої допомоги. До речі, от я йшов з дружиною, було простіше назвати її ім'я. І я записав так, як нас двох, а от ні, вони хочуть, що якщо ти з кимось йдеш навіть для перекладу, то вони тільки його одного обслуговують, а решта ви маєте вказувати. Оце. Ще один цікавий факт, друзі, це те, що в Україні от я мав проблеми з тиском, і лікар після досліджень, там аналізи крові і так далі, мені приписали ліки. І знаєте, я ті ліки приймав, ну щось краще, трошки гірше. Коли мені виписали аналоги тих ліків тут, то стало значно краще, значно ефективніше. І в мене таке враження, що діагноз поставлено, був лікування лише правильно, лише неправильно мені, неправильній аптеці я купив, бо певно не тої якості вони були. Так що видно дуже і така паніка, знаєте, що передайте ліки з України. Ось не завжди так, тому що ліки в Україні є, медицина в Україні просто неймовірна. Це ми розуміємо аж тут, що без проблем до приватного лікаря ми записуємося. Ну, все чудово, ліки і так далі, але чомусь тут люди живуть довше. Знаєте, то це теж. І що я на власному випадку, на власному прикладі переконався, що ліки тут набагато ефективніші. Ще, що, друзі, я спостеріг, це те, що там нам відомі марки, відомі німецькі марки якихось ліків, їх неможливо знайти тут, хоча вони німецькі, знаєте, так як Dr. Tice. А я тут дивлюся навіть на eBay чи Amazon, їх просто немає, розумієте? Назва німецька є, типу в Україні, але в Ірландії вони зовсім, не то що в Ірландії, в Німеччині їх навіть немає. Тобто вони просто-напросто придумані. І от складністю є те, що от не можеш знайти там, скажімо, наші такі відомі марки там, їх тут просто немає і приходиться знаходити аналоги. Власне, аналоги вам знайде лікар ваш, а перед тим, якщо просте, то просто введіть у Google свої ліки і аналог по-англійськи. Сподіваюсь, друзі, ця інформація буде корисна, що мій хто підказав, це все з мого досвіду, ваш досвід може бути інакшим. Тому діліться так само з друзями. Дякую за те, що я прочитав до цього часу, за коментарі, дописи. І всього вам найкращого здоров'ячка. І дякуємо, хочу дуже подякувати цій країні за таку турботу про нас.